Гучні бавовни раз по раз лунають в Маріуполі, який від фронту на 80 кілометрів. Ну і направду це межа. 80 кілометрів це межа для наших тих от хаймарсів. Максимум на що вони спроможні бити в тій модифікації, в якій ми на тепер маємо, це 84 кілометри. Але треба розуміти, щоби бити на 84 кілометри, то тому хаймарсу треба стати просто безпосередньо зараз на лінії фронту. Ми так не підставляємося, все таки ми не під'їжджаємо до лінії фронту настільки близько, щоб наші «Хаймарси» могли потрапити під вогонь ворожої артилерії, яка б'є на 10, 20, 30 кілометрів максимум. Тобто, ми так нашими хаймарсами не ризикуємо. Тому, якщо ми розуміємо, що межа 84 кілометри, то а до Маріуполя від лінії фронту 80, то все таки навряд чи, навряд чи тут конкретно в цьому випадку ми використовували «Хаймарси». Але ж били досить точно бавовни лунають по місцях зберігання пального, по місцях зберігання боєприпасів в тому таки Маріуполі. Тобто, чимсь дуже високоточним ми б'ємо, але може так вже бути, що і не хаймар сами. Чим саме. Натепер, бачите, відповіді на те немає офіційної. Єдине, що ми почули з вуст секретаря Ради нацбезпеки і оборони пана Олексія Данілова, що нам на тепер Україні і відстань у 100 150 кілометрів, вона не є проблемою. Така от відстань. Але що це може бути? Тут питання відкрите: чи це іноземна далекобійна зброя іноземна, щось таке, що може бути на таку відстань, але те, що нам прийшло за кордоння, або ж. Або ж це таки, це вже наші спроможності. До прикладу, це можуть бути наші безпілотники, які ми спроможні виробляти самостійно, щоб запускати їх по військових об'єктах Російської Федерації. Питання відкрите з цікавістю. Чекаємо більше інформації офіційної щодо цього. У росіян скінчилися іранські шахеди. Констатує таке британська розвідка. Ну і кажуть, що в українському небі їх не було вже приблизно 10 днів. Також не було в останні дні в морі на ракет Калібр. Але оперативне командування Південь повідомляє, що от просто зараз росіяни виводять в акваторію Чорного моря носії ракет калібр. Йдеться про надводні підводні човни, з яких вони можуть запускати ці ракети морського базування. В нас були очікування, що 23-24 лютого, тобто на день советської армії і на річницю російського вторгнення в Україну буде завдано масштабну ракетну удару по території України, але такого не сталося. Варіантів, чому так, відповідей і припущень, що до цього є щонайменше два. Перше це те, що на тепер спроможностей в Російської Федерації не маєте зробити, що дійсно ракет і безпілотників в них на тепер вже обмежена кількість, саме тому масштабних ракетних ударів у нас і не сталося. А друге припущення, друга відповідь на це запитання, чому тих атак не було в ці дні? Це тому, що саме на ці дні Китай і анонсував той от свій мирний. План, відповідно, Китай і заборонив Російській Федерації в ці дні бити по території України своєю зброю. Адже ну погодьтеся, який може бути мирний план з боку Китаю, щоб замирити, мовляв, Україну і Росію. Якщо Росія в ці дні, в той же момент, коли Китай подібне буде презентувати і пропонувати, то Росія в цей момент дасть свою відповідь на цю пропозицію, завдавши по території України масштабного ракетного удару. Китайці відповідно просто заборонили росіянам те робити. От. Таке на тепер маємо щодо цього припущення, але тепер, коли ми відповіли відмовою на пропозицію китайців, адже ну нам не цікавий будь-який мирний план, якщо там першим пунктом немає того, що росіяни зобов'язуються вивести всі свої війська з території України.